Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я Луцишин Максим. Представляю вашій увазі свою дипломну роботу, яку я виконував за темою «Програмне забезпечення для пошуків учасників музичного колективу». Пошук однодумців завжди є певною проблемою, яку будь-яка особа, що має власні ідеї для реалізації, намагається певним чином вирішити. Коли ці ідеї стосуються музики, дуже часто потрібно знайти для них деякий колектив людей. Колектив може створюватися, змінювати учасників з часом, розширювати або зменшувати склад учасників загалом. Усе це потребує пошуку музикантів або музичних колективів. Проте не завжди знайомі персональні контакти цю проблему здатні вирішити. Саме для таких ситуацій, а також для ситуацій, коли потрібно розширити коло пошуку, має використовуватися програмне забезпечення, що повинно було бути створено в роботі. Виходячи з цього, були визначені об'єкт, предмет і мета роботи, які показані на слайді. Для виконання мети були визначені завдання роботи, перелік яких ви можете бачити на слайді. Результат проведення огляду і аналізу показані на слайді. Виконаний огляд дозволив встановити широке коло існуючих аналогів, хоча більшість з них має подібний набір основних функцій, хоча й наявні певні відмінності, наприклад, в параметрах пошуку. Але загалом є певний стандартний набір поглядів на взаємодію музикантів з музичним колективом. Окрім того, зазвичай наявне обмежене коло країн, в яких такий додаток можна використовувати, що є проблемою, адже Україна присутня взагалі тільки у одного інструменту для пошуку. З іншого боку, дипломна програма має дозволити виконувати пошук музикантів для окремих проєктів, тобто у музичного колективу може бути декілька ідей, які вони хочуть реалізувати. І ці ідеї можуть не відповідати загальній концепції колективу. У таких випадках музичний колектив чітко позначає, що це обособлений проєкт, він має певну обмежену тривалість, і музикант не стане постійним учасником колективу. Основним засобом розробки обрано мову Python, оскільки вона є простою у використанні, має багато високорівневих засобів, що загалом пришвидшує розробку. Підтримує веб-фреймворки. Тому далі виконувався вибір фреймворку серед Bottle і Django. Веб-фреймворком обрано Django, зважаючи на те, що порівняно з Bottle, він за рахунок більш високого рівня має необхідні засоби на рівні вбудованих, має кращу документацію. Це дозволяє під час розробки сфокусуватися саме на реалізації функціональних вимог, не витрачаючи час на створення засобів безпеки та подібних можливостей, як це було б у випадку використання фреймворку Bottle. За підсумками огляду подальшого аналізу існуючих програм і цієї розробки визначено функціональні вимоги до розробки стосовно різних користувачів. Користувач має бути або неавторизованим, або авторизованим музикантом. Для кожного з цих створено діаграму варіантів використання. Авторизований музикант може використовувати цілий набір функцій, зокрема всі ті, що може використовувати неавторизований користувач. Системою для керування базами даних для створення програмного проєкту визначена MySQL, адже це одна з розповсюджених на практиці систем, що до того ж не має додаткових вимог щодо необхідності залучення ресурсів для її підтримки. Наприклад, сплати за користування. За виділеними функціями і у відповідності з предметною областю, загалом виділив основні сутності, зв'язки між ними, виконав їх перетворення на таблиці реляційної бази даних та відобразив все у вигляді схеми бази даних, яка показана на слайді. Зважаючи на важливість пошуку, що є основою роботи програми, необхідно було спершу визначити порядок роботи пошуку перед тим, як його представити у вигляді коду. Алгоритми, які визначають пошук постійних учасників музичного колективу, учасників музичного проєкту, музикантів, є по суті подібними між собою. Відповідно, алгоритм, який використовується під час пошуку учасників музичного проєкту, показаний на слайді. На наступних слайдах можна побачити, як сторінки веб-застосунку виглядають для користувача. Розділ «Пошук» дозволяє задати параметри пошуку, після чого відображається окрема сторінка з результатами. Пошуку. Кожне оголошення містить позицію і назву колективу. Натискаючи на фотографію або на підпис знизу, можна перейти на сторінку з повними даними оголошення. На сторінці з результатами міститься кнопка для подачі заяви до оголошення, розташована справа. Лівіше розташована кнопка для створення нотатки за оголошенням. Щоб потім мати можливість усі такі оголошення,
переглянути з розділу «Нотатки». Ця кнопка має різний вигляд – корзина для оголошення, яке вже було збережено, та перелік для оголошення, яке ще не було збережено. Сторінка музичного проєкту містить фотографію, назву колективу та нижче назву проєкту. Окрім того, розташовується опис проєкту. Кожне оголошення містить назву інструмента, загальний рівень музиканта для участі в проєкті, рівень знань теорії, вміння запису музики. Кнопка «Модифікувати» дозволяє перейти до модифікації оголошень. Вона також відображається тільки для керуючого музиканта. При натисканні на назву інструменту або на фотографію відкривається сторінка з оголошенням, де знаходиться повна інформація. Розділ меню «Заявки» дозволяє переглянути всі заявки, подані авторизованим музикантом. За власною заявкою відображається загальна інформація, опис від автора заявки, час подачі заявки та кнопка з зображенням корзини, за допомогою якої можна скасувати власну заявку. Позначається стан заявки. Тестування програми реалізовано у чіткій відповідності за сценаріями, які були представлені на відповідних діаграмах варіантів використання. Якщо хоч якась невідповідність була в підсумковому тестуванні знайдена, то мала проставлятися позначка про відхилення від очікуваного результату. На слайдах 12 та 13 представлені зведені підсумкові результати, за якими вдалося досягнути успішного виконання всіх функцій, передбачених для реалізації. Висновки за моєю дипломною кваліфікаційною роботою винесені на останній слайд. На цьому мою доповідь завершена. Дякую всім за увагу.